Пані Тетяна мешкає на вулиці Єрмоловій майже півстоліття. Розповіде, в Латинській Тополі завжди лякали її та сусідів. Одного разу під час непогоди на їхній одноповерховий будинок почало падати велике гілля цих дерев. Одно дерево взагалі в аварійному стані, яке наполовину, воно вже тріснуло. Ми переживали за те, щоб воно не упало на дом, на кришу. Ви ж розумієте, що ми тут всі живі, і тим більше діти тут живуть. Ми до утра, звісно, їли, тоді дожили. В цьому дворі комунальникам треба викорчувати три аварійні дерева. Спершу планують зняти зелену крону, потім спиляти стовбур, а далі видалити коріння. Кажуть, зазвичай вони витрачають на такі роботи 2-3 дні. Але, можливо, тут доведеться працювати трохи довше. Потрібна особлива обережність. Тут є проблема невелика, тому що під деревами рядом знаходяться колодязі і стовбур. Бури кидати не можна, їх, можливо, прийдеться ще підчіпляти краном і знімати за допомогою крану товсті здорові стовбури. Прибирають стару тополю і на вулиці Старомостовій. Фахівці розповідають, при обстеженні виявили механічні пошкодження стовбуру. А враховуючи вік дерева, десь 45 років, воно становить небезпеку. Незважаючи на те, що воно схоже на здорове та зелене, насправді стовбур цієї тополі є ушкодженим, і відомо, що такий тип дерев є дуже крихкими. У департаменті благоустрою кажуть, що дня до них надходить майже сотня заявок на обрізку та видалення аварійних дерев. Комісія виїжджає, робить огляд і виносить рішення. Іноді робити це потрібно у найкоротші терміни. Бо аварійні дерева стають причиною затримки руху електротранспорту. Від їх падіння страждають автомобілі, будинки, зовнішні електромережі. При обривах лінії відбуваються короткі замикання, які необхідно устраняти в кратчайші сроки, для того, щоб наружне освітлення работало, поскольку в шкафах наружного освещения сгорают предохранители, надо все перепроверять, восстанавливать для 100% работы наружного освещения. Найбільш аварійними у Дніпрі є акації, тополі та дуби. З початку року в місті загалом видалили 500 небезпечних дерев, натомість висадили понад 1000. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».